Вітаємо із Днем української вишиванки. Ми носимо ваші вишиванки з великою гордістю. Сьогодні ми вивчили нову українську пісню для вас. Зараз виконаємо її і з нетерпінням чекаємо на зустріч з вами на наших концертах в Україні. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма.